Дверь закрывайте произвольно, а ручку не нажимайте. Потому что если выпадете, вы всех потянете цепочкой. У багнюці по щиколотку рушаємо до лісгоспу по новорічну красуню. Самостійно дістатися до ялинки навряд чи вдасться, адже дорога не з легких. Площа лісгоспу – 15 гектарів. Тут представлено понад 50 тисяч новорічних дерев. Переважно ялинки та кримські сосни. Аби остання виросла до 2 метрів, необхідно 10 років. Проте… Рух бензопилою. Кілька секунд і кримська сосна вже готова до маркування. Йому стати для того, щоб не було воронних йолок. Воронок не було. Якщо Крим є, значить є штамп наш, наші йолки. Далі чіпування. На дерево клеять спеціальний стікер. Чіпляємо зрічну ленту для того, щоб вона пила. Видно, що це офіційно зрізана йолка. Її можна перевірити на сайті, де ви її купили, в якому місці, в якому лісничці, в якому лісхозі. Пеньки теж маркують. Коли всі ялинки на ділянці будуть у кузові, їх знищать. Там поки ми не повністю не виріжемо все. Потім проходить трактор наш, дискує. Пеньки перегнівають. Ну, робиться 2-3 роки уход. За площею перепахується. І потім садимо по-новому. Загалом у лісгоспах вже готують 23 тисячі ялинок. Проте на вулицях Одеси продаватимуть переважно новорічні дерева з інших регіонів. Лише мешканцям нашого міста потрібно десь 100 тисяч хвойних красунь. Крім того, деякі віддають перевагу живим ялинкам із корінням. У нас можна замовити і ялинку з комом. Вона дещо дорожча, можливо, бо викапка кому додатково і вартість саджанця вища, але можна придбати і новорічну. Но це все залежить від температури навколишнього середовища. Зараз ще можна їх викопувати. Якщо там температура спуститься нижче 10, то вже проблематично буде заготовити такі саджанці. Коштує така ялинка не набагато дорожче, а от радощі від живого дерева більше. До того ж стоятиме така красуня не один новий рік. Ну, якщо сосна двохметрова стоїть 200 гривень, то з комом буде стоїти вам 260. Її одразу посадять в землю, і вона буде у них і в цьому році, і в наступному, і через 5, і через 10, тільки буде вище. Проте в лісгоспі зазначають, якщо новий рік хочете святкувати з живою ялинкою, необхідно поквапитися. Щойно вдарять морози, викапувати дерева з коренем буде заборонено. Валерія Наумова, Дмитро Боровецький. Підсумки тижня. Перший міський.